эти мыши погрызли. Ой, ё-моё, потрощило, как это. У нас же новой тоже нема, да? Чи нас стреляли рулончик, мама? Нет. Есть? А, там лежит в гараже, да? Это долго, ну туда и кусочек, да? И кусочек застелен. Друзьяки, всем добрый день. Что мы делаем? Яму мы так почистили. И, короче, заливаем уже часа, наверное, два водой. Підключили скважину шлангу і все заливаємо водою. До обід заливали, зараз після обід вийшли, ще доливаємо. Щоб хорошо сіло, щоб воно пісок хорошо сідає. І ну, там уже внутрі як грязь стало воно таке. Зараз я зайду туди гляну. І ми хочемо ще трошки прольємо, постелимо пленку. І отака в мене сітка ось. Поріжемо її такими лентами і постелимо по периметру по бокам. І зальємо бетоном повністю, ну, весь квадрат, все дно, сантиметрів, ну, 12-13 толщина, може там плюс-мінус більше. І все, і хай висохає, і потім погонимо стіни. Думаємо так. Зараз вам покажу, як там внутрі. Ну, як воно промочилося. Туди? Так, да. А тут грязно, да? Там правый палец. Угу. Ну, тогда не надо его получить. Нет. Вот, оно получается тут грязь. Вот, полностью пропитаны. А так бы пропитано полностью грязило. Я думаю, це буде получше з трамбовки. Я думав, що ну, якби води буде небагато, а вона тупо і скважини йде і не закінчується. Це вже багато часів. А ну підійди його, хай туди йде. Уже багато він часів є, і вода не закінчується. Це ж мені то скважини так само буду закачувати сюди. У Єврокуб, ну, треба ще знайти Єврокуб купити в будущем. Закачали тонну, і їм буде хватати дня на три. Так, да, промочило дуже хорошо. Оце зробимо повністю всю підготовку. Підготовимо повністю зараз пленку, зараз той рулон достанемо, скільки в нас там її чехвати, розріжемо пополам, да? Вона ж двойна. Застелимо, ну я вже казав, сітку і що, і будемо думати за бетон. Давайте я вам покажу жевжиків після того, як проколов тим тілом, щоб поросят поноса, ну, реально нема, ну, незаметно, щоб був. Це вчора вже було менше. Позавчора я проколов, оце сьогодні, грубо говоря, двоє суток. Ну, така ще вистеньки лежать. Ну, і бачите, зайди і подивись. Ну, нема. Нема подумки, да? Ніхто. Вроді би. Так, щоб як тоді сильно прямо так стоїш, то той поносить, то той там штук 6 було, хто поносить. Зараз такого вже нема. Це ми прокалували амоксициліном, понос некоторий був, і тим тілом прокололи уси. І все.
надо менять ленточки, чтоб туда бомухи летять туда на вытяжку и поменять ленточки. Ну все вроде бы, ну не чути даже по звуку, помнишь, мы стояли, чик-чик, прохідних, сейчас такого нема. Ну і що, почали хорошо їсти. Я вчора вечором багато насипав, вони все з'їли, утром дивлюсь. І сьогодні насипав, дивлюсь, що зараз ще до вечора все доїдять, треба опять насипати. Все, оце у них оця яма пройшла і почали їсти. Ну чого ти? Ну ось такий кілограм, я думаю, 14. Кілограм 14, якщо не більше. Ну, хороші такі, пішли вони. Боря вже, воно близується, наче, почув, що хтось кричить вдома, може. Бачите, як воно сработав тім-тім. Ось, тім-тім, і вся пішла на 27 штук, все й пішло. Ми один раз, не знаю, ми, мабуть, не будемо другий, третій раз. Оце в них зараз яма ця пройшла, і зараз нормально будуть їсти. І так же зайдемо до тюльпана. Тюльпанчик. Дядь Саня, сварщик, зайшов, дивився, приїжджав до мене позавчора. Я йому тюльпана показав, він каже, ну кіл 250, каже, Стас, є. А в дитині сварщика свиноматка. Ну, теж здоровенька одна. Тюльпан, іди сюди. Іди сюди, тюльпан. Іди сюди, тюльпанчик, іди. Іди погладь, іди сюди. Зараз піднімемо його. От і тільки відео знімаю. Не встає на ноги. Оце без відео утром зайшли, сьогодні бігав отак. Вчора вечором бігав. Радий. Чи може, що я вечором захожу? Так? Тюльпан, так, так. Ти. Ну це взагалі. Дай. О. Наконець-то підняли дядю Вася. Наконець-то підняли дядю Вася. А? Що ти? Ну так, да, такий хороший. Він мені напоминає, як його мамка Машка в молодості була до першого пороса. Це така. Я сьогодні його ще з листа уколов. Так? Да? Він на мене обідився. Ну я так швидко підійшов і пішов, він і не поняв. Він подумав, що. Хтось його кольнув, а що він і не поняв нічого. Що я подумав по тюльпану? Ми, мабуть, тюльпана, я сьогодні балакав з Вікою, кажу, давай, мабуть, не будемо того тюльпана до Нового року. І тут договорились ровно в год. Скільки буде ровно в год вес у нього? От буде в нього в год. Там 280, 300, 302, ну я не знаю скільки буде, може 270, може 260, я не знаю скільки буде. Ровно на хочемо знати в год, так що ми його будемо брати в кінці літа 30 вересня. Уберемо і узнаємо скільки набирають оці гібриди в год веса. Ну що він явно вже більше 230-240, ну може і набере 300. Оце ж ради, вже починає кругом мене бігати, оце ради вже. Ану. Ух ти! Вже не чувствую, так? Тюльпан. А? Молодець. Упав на ноги. Замарився зразу, так? Замарився. Замарився, тюльпан. Один поросенок, я їх ще приклеюсь тут. Все, я уходжу від тебе, тюльпан. Один поросенок підкашлює, один. Я його намітив ще давно. Вколов отож амоксицилін, потім всім
тімтіла, а сьогодні намітив, хто кашляє. Я теж хочу вичислити, він чи ні кашляє. Його знаю і теж проколоть його, що він кашляє під льогочну щось. Іменно один з усіх. Давай, один так, Глянь, да? Оп. Хорошо, отлично. Давай я на себе сейчас. Не надо, прям, чтобы она там заверталась. Да где она тут нормально? А, да? Трошки не хватит, надо будет той и белый добивать. Все, следующее. Это пленка, кто помнит, мы ее купляли рулон. Для пшениці, щоб висипати на траву пшениці. А зараз у нас вже є ангар, нам не треба висипати пшениці на вулиці. А скільки ти на хльовка робиш? Ну да, десь так. Давай я тут. Ну там херня. О, на ту, давай. И белую, и черную давай. Ты дашь еще мне с белым. Да я ж уже. Ага. Ну а так и планируем. Сейчас, вот это уже все, пленки нема. Сейчас эти погрызаны мышами и белая там у нас прозрачная, тоже куски. Застелим, чем есть, чтобы не куплять. Та и все. Ну и сеткой эти порежем. Порозкладимо тут края і все. Воно, грубо говоря, як підбетонка, ну таке дно ванни. Значить, розчув, звісно. А і там біла є ззаді. Да? Прозрачно, так. Да. Давай сюди. Ох і страшна вона, так? Да? Я не знаю, чи ти виграєш. Нічого, кинемо, а куди? Викидувати, кинемо, зальємо та й все. Що виграти? Це ж не ігрові автомати, щоб виігрувати. Кинув і... Не викидувай за її. Все пойде. А цю положим, дырки позакрываем. Ось давай цю зложим так пополам, типа як. А тут зверху, та й всю. Та зараз все розпустити треба і все. Ну. І їх можна. Я поняв. Сань, ну хай. Ти підтяни пленку сюди до краю, ми її рукою візьмемо. І ножик положи рядом. І давай цю зараз розстелимо. О, возьми отут, так. Да. І ножик є. О. Ти що, лестницю убрав? Ну, так. Да. Ух ти. Ось так, давай. Дійся тут два-три разом. Можна?
понятно. О, вот так. Тут двойна, там вот двойна. Ага, тут двойна, да? А, она вся двойна, да? О! Ложи, вот так вот. Ну, растяну бить. Хорошо. Все, все, все. Вот. Его еще так не вложим, то есть. Да нет, нам ты край положишь, и мы потом начнем заворачивать. Нам даже так надо положить, вот так. Все, вот так. Давай опять. Чуть край. Вот. На себе сами. Мне сюда не надо. Не надо? Нет. Поганого об'ясни. Вот так. Сейчас будем нарезать сетку и следующее видео заливка. Не знаю, коли и почем бетон может подорожать, но сейчас будем звонить договариваться. Короче, до заливки. Всем пока.